Музей-заповідник «Гайдамацька Січ» у селі Цибулеве, що на Кіровоградщині, з десяток років тому створив поет та краєзнавець Володимир Вознюк. Чоловік разом з родиною оберігає і прославляє козацьку славу Чорного лісу. Частокіл, курені, де можуть відпочивати компанії друзів, клумби, дерев'яні сходи – усе власноруч створювали господарі. Практично все з нуля. Якщо подивитись навколо, де ви бачите кущі, то тут так само все було. Все в бур'янах зарошується, все камінь за каменем, частокіл за частоколом, руками ці всі корзинки. Дружина, я, друзі плели, працювали. І як воно приложена душа, грошей тут мало приложено, тому що коштів немає. А просто з того матеріалу, який я бачу, я зношу, звозю, і з нього практично все робиться. На території садиби є екологічний будинок, де можна заночувати. Він прикрашений картинами, домотканими полотнами, вишиваними рушниками, а ще тут пахне різнотрав'я. Картини український, наївний живопис. От. Потім кераміка цвітнянська, до речі, цвітні у нас були гончарні великі. Окрім відпочинку в садибі, пропонують екскурсії до пам'ятника козака Мамая та до Перенової скелі. Її господар називає місцем сили. Тут разом з добровольцями, які захищають Україну з 2014 року, власники садиби встановили пам'ятник на честь воїнів, які боронять українські землі понад 300-річчя. Там на ньому автентичний стяг Холоднояру «Чорний – воля Україні або смерть». На території Гайдамацької Січі чимало археологічних знахідок різної доби, починаючи з часів скіфської культури. На відміну від традиційних музеїв, тут можна торкатися всіх експонатів та навіть спробувати їх в ужитку. Свої екскурси в історію Володимир Вознюк підкріплює власною поезією. Одну з дум написав про останній бій козака Марка Мамая. «І засунула ясне сонце, та й чорна яхмара. Не пішов Сибір далеко, не пішов колодник. Так загинув, не скорившись, цибулівський сотник». Вартість відпочинку у Гайдамацькій Січі – від 150 гривень. Щоб відвідати садибу, варто попередньо зателефонувати за номером, що бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.